Вітаю всіх підписчиків каналу «Батьків сад». 2 квітня 2020 рік. В країні карантин, а ми працюємо, як завжди. Сьогодні перше рихлення після зими фундука. Фундук висаджений по інтенсивній технології на шпалері. Зараз я вам спробую показати, як це все відбувалося. Для початку, чим ми проводимо рихлення. Маємо такий культиватор італійський, фреза Minimot. Культиватор такий Blitz 150. Янмар має двигун. Зараз подивлюся, ми скультивували пів гектара, десь біля 4 літрів соляри ми випалили, досить немало. Отака от якість роботи, залишається буквально 15-20 см по центру. Це все зрихлено. Далі про посадку. Висаджували в 4 варіантах. Перший варіант — це в ряду 1 метр відстань між саджанцями. Такі от двохрічні саджанці висотою вже під 2 метри. 1,50 м. Це перший варіант посадки. Другий варіант посадки — 0,75 см. Вніше тут зліва метр. Справа 0,75. Садили для початку 5 сортів. Тут ви бачите сирену червонолисту. Вже ось почала розпускатися. Десь є цвіт, десь є сережки, неважливо. Нам важливо подивитися врожайність і відпрацювати технологію. Маємо два варіанти: метр 0,75. Отаке веретено, де будуть формуватися тільки обростаючі гілки. Створюється скелет дерева за рахунок такої невеличкої шпалери, звичайної, простої, яка застосовується на малині. 2-3 роки сформується скелет, і цю шпалеру можна буде зняти. Нагрузка на кущ планується максимум 2,5 кг. Так що ці дерева, тим більше це фундук, зможуть тримати нагрузку без шпалери. Далі цікавіше. Така сама відстань 0,75, але буде формуватися V-подібна шпалера. Справа, зліва і справа буде формуватися два рукави вдоль ряду, там на відстані 25 см від осі, і з цієї сторони так само. І буде формуватися два рукави замість одного. Нагрузка буде практично подвійна. Врожайність буде подвійна на кущ. І ще далі, то не підемо. Посадка відбувалася через пів метра. Трошки вітер мішає нам. Там так само буде V-подібна шпалера, V-подібні такі два рукави. Хочемо спробувати зрозуміти, як можливе вирощування фундука на шпалері. Були в Хорватії, бачили це, трошки бачили помилки, трошки придумали своє. От в цьому році закладено 5 сортів. Сирена, два наших сорти — Панський і Анкор, чи Акорн, Веба цінний і Косфорд, такий досить гарний сорт десертного призначення, видужений горіх,
але дуже швидко вступає в плодоношення, має хорошу нагрузку врожаєм, не болявий, гарно запилюється, самозапильний навіть частково. Це такий стабільний наш сорт, який ми вирощуємо. Ще раз повторюю, шпалера, бачили в Хорватії, шпалера висотою там біля 4 метрів, стовпи металеві, величезні затрати, не думаю, що воно буде треба. От зараз, на прикладі цього саду, спробуємо показати, що їх взагалі не потрібно. Тих стовпів, того металу, затрат і так далі. Фундук прекрасно, має прекрасну кореневу, прекрасно себе тримає в ґрунті. Формується скелет дерева, а далі за рахунок цього скелету цих 1.5 метра нижніх витягнеться і догори ще 1.5-2 метра. І буде такий самий 3-3,5 метри сад висотою, без всякої там металевої конструкції і так далі. Ну, буде видно. Пів гектара висаджено за 3 години тим мотоблоком, чи так, активатором, чи мотоблоком. Мотоблок важкий, італійський. Прийшли за 3 години міжряддя, зрихлили. Далі утримання міжрядь. По центру ви бачите трава, яка буде підкошуватися. Тут оцей ряд шириною 1-1.20 метра. Теж спробуємо використати в трьох варіантах. Перший варіант – це отака мульча звичайна, де буде проходитися там раз на 3-4 неділі культивація проводиться. Другий варіант – це солома. Буквально 0.5 метра, 25-30 сантиметрів від осі, з одної сторони, з другої буде стелитися солома повністю по присадженці. Таким чином буде замульчований ґрунт від перегріву, буде зберігатися волога. Ну, спробуємо такий варіант. І третій варіант – це тканина, агротканина, ткана. 40 см ширина, з двох сторін, це 80 см, буде замульчовано ряд. Таких три варіанти спробуємо побачити, який краще себе покаже. Бачите, що саджанці, от на виподібну шпалеру, саджанці обрізані на висоті 0.5 метра приблизно. Залишено ось 3-4 бруньки, з яких буде формуватися в одну сторону і в другу сторону рукав. Залишено 4 бруньки, тому що хто зна, можливо десь якась пропаде, шкідник і так далі. Залишено 2 на запас. Коли 2 нормальних пагони піде в різні сторони, тоді чи верхні, чи нижні, які будуть потрібно, як залишаться, а які не потрібно, просто защіпається. Спочатку защіпається точка росту, а через 2-3 неділі пагін видалиться зовсім. І залишиться тільки 2 рукава. Ну, в наступних відео спробую це показати. Зараз, як це виглядає, бачите. Зафіксовано на нижній проволоці кембриком через петлю. Так, через вісімку. Для того, щоб саджанець не терся, от він зафіксований. Далі буде ставитися перемичка поперечка на стовпі. Ось тут поставиться поперечка і відведеться один дріт. І на тій стороні так само, на такій самій відстані, на 30 см, на 25 відведеться другий дріт. Ці два пагони будуть фіксуватися на дріт, підніматися до гори. Ось так буде формуватися виподібна шпалера. Ну, поки все. Там далеко видно матушник. Почнемо пригинати з понеділка, вроді вже морозів не буде. Далі готуємо ще гектар під шпалеру, під шпалерну посадку. Ну і так працюємо. Цього року були морози незрозумілі.
після того, як вже почалась вегетація, було кілька днів по 8 градусів морозу, це десь днів 10 назад. Останніх 2-3 дні 5-6 морозу, от деякі сорти італійців вже почали розпускатися. Європейська селекція, польська, ще якби чекають, американці ще не розпускаються. Побачимо, серпень місяць покаже, на чому вдалося взяти урожай і які сорти варто вирощувати в нашій зоні. Маємо десь біля 40 сортів, все побачимо. Рік такий, скажімо, переломний, покаже, що потрібно вирощувати, а що не потрібно. Ще раз показую вам шпалеру, як вона виглядає. І будемо дивитися, як вона буде розвиватися на протязі сезону. Всім дякую, гарних врожаїв!